Вона відбулася під стінами Запорізької обласної ради. За словами учасників, мета мітингу – привернути увагу до відсутності доказів у справі Шеремета. На заході підняли й питання щодо вбивства Сармата. Вже 200 днів, як за ґратами знаходяться ветерани, волонтери, дріфмастер, Дугар, Кузьменко. І за цей час не було жодних доказів щодо обвинувачення їх у вбивстві. Тому ми говоримо про те, що або наведіть докази, або відпустіть людей. Тому що є аналогічна ситуація з Сарматом, з ветераном батальйону «Донбас», якого вбили у Бердянську. Люди, яких майже на місці злочину затримали, зараз їх суд відпустив, вони знаходяться на волі. Ми вже таке проходили в Криму. Ми вже таке проходили у Криму. Я не хочу, щоб знову проросійські зробили свій реванш. Він неможливий. Стількох хлопців ми поховали. На Майдані стільки людей померло. І люди ніби зрозуміли, що таке свобода. Але так вийшло, що влада така прийшла, не зрозуміла. Один день вона за Україну, на інший день Україну продають. Я хочу, щоб мої онуки жили у чистій, вільній, демократичній Україні. У вільній, нічого не боялися. І їздили по всьому світу. І щоб коли казали українець, Крим, кримські татари, щоб весь світ знав. А те, що відбувається у Києві, саджають отак людей, саме патріотів, просто так, моя думка, це неможливо і не має бути так.